Доброго ранку. Ви дивитесь інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Жителі Богданівців і Копистина Хмельницького району другу добу вичерпують воду з помешкань, підвалів та господарських будівель. Села заливає дощовою та річковою водою. На місці працюють підрозділи ДСНС. Вони помпами викачують воду, її рівень під час зливи поновлюється. Наша знімальна група побувала в Богданівцях. У 40-квартирному будинку на вулиці 1 Травневій 6 у Богданівцях рятувальники мотопомпами викачують воду з підвалу. Подвір'я будинку та дитячий садок поруч у воді та багні. Начальник першого державного пожежно-рятувального загону Олександр Свірчук каже, причин підтоплення є кілька. Це виникло внаслідок падіння значної кількості опадів, а також те, що на території громади, особливо біля цих будинків, відбулося замулення відбивних каналів. У третій квартирі будинку за номером 3 цієї ж вулиці Першотравневої Тетяна Борисова каже, разом з родичами всю ніч вичерпували воду з підвалу та квартири на першому поверсі. Жінка повідомила, купила цю квартиру місяць тому. Води було багато. Ми тільки поприбирали, все те саме. Тут через півчаса опять хлинула вода і опять те саме залило. Були ті стики, все було. І люди поробили городи, позакривали ці ями. І ця вода не має де дітися, і вона влітиться сюди. Директор комунального підприємства «Комунальник» селища Богданівці Владислав Корнійчук каже, в селищі дійсно немає дренажної системи. Біля частини будинків вона не планувалася і під час будівництва, а де була, люди позакопували рівчаки. Була проведена дренажна система поза гаражі їхніх. Вони не було на протязі 5-7 років таких грозів. Люди позасипали дренажні системи і воно пішло в розлив. Іван Маковський, мешканець першої квартири будинку номер 3 Першотравневої вулиці, каже, 20 років тому було подібне підтоплення. Тоді стічна труба від комбінату до селища була забита сміттям. Дістатися труби цього разу не вдається, місцина залята водою. Господар квартири каже, під час підтоплення був на роботі. Коли повернувся, сини вже вичерпали брудну воду з квартири, а в гаражі та в хліві досі стоїть вода. Чоловік каже, втратив чимало побутової техніки, килимів, ковдр, подушок, не відновити і меблі. Дивани, шкафи, що... камера. Морозильна камера, вона теж затоплена, в гаражі та взагалі. Директор ЖЕКу Владислав Корнійчук каже, по допомогу до нього зверталися всі мешканці перших поверхів будинків, та допомогти їм комунальник немає чим. На самому підприємстві техніки немає. Є тільки два насоси, які можуть відкачати воду. Діаметр труби на 40. Воду з квартири підвалів другу добу викачують аменесники та виливають на землю, де вода потрапляє в люки, коли такі є, або тече на рівнину. Сільський голова Анатолій Матюхін каже, створюють комісію з підрахунку збитків і допомагатимуть жителям, чиї домівки затопило. Вже ці мільйони в рахунку того, що на сьогоднішній день є, ми повернемо кошти. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини «Поділляцентр». Садиби жителів селища Смотрич Дунаєвецького району та села Мишівка, які мешкають поблизу річки Смотрич, затопило. Жителька Мишівки Лариса Горецька, яка надіслала нам ці фотографії, повідомила, її город, підвал та садиба на вулиці Черняхівського, 32, опинилися під водою, коли річка вийшла з берегів. Нас затопило все. Город, хату і підвал. В течені яких півгодини ця вода заливала все. Це кожний рік. У нас там кам'яний кар'єр, вони моста поставили. 12 метрів вони його, ця річка смотрить. І на цій річці досунули дамбу, кинули панелі через річку. А де вода має сток, вони зробили дамбу. І вода доходить туди. Вертається і нас заливає. Ніхто не приїжджав. Ми дзвонили, як почався цей рівень, і ніхто не брав навіть трубки. Все весну раду, голові дзвонили, секретарю дзвонили. Хто і був у відстутній телефона, та зовсім трубки не брало. Фестиваль сім'ї відбувся у Хмельницькому з ініціативи Духовної ради, каже голова оргкомітету Валерій Хома. За його словами, у програмі фесту були спортивні родинні змагання у парку Франка, сімейні конкурси біля кінотеатру Шевченка, святковий концерт та сімейна хода. Світлана Поробок розповість більше. Біля Римо-католицького храму Христа Царя Всесвіту на проспекті Миру Хмельницькому збираються учасники ходи за сімейні цінності. Хмельничанка Вікторія прийшла сюди з чоловіком та сином.
так має бути, так як створив Господь. Це має бути чоловік і жінка, це мають бути діти, які виховані в сім'ї, і які будуть мати в майбутньому якусь основу. Це закладається якось на внутрішнє, це як генетичний код. Релігійні громади, повідомляє голова організаційного комітету з організації фестивалю Валерій Хома, відгукнулися на запрошення Духовної ради Хмельницького доєднатися до ходи. За його словами, це римо-католики, греко-католики, православні християни, протестанти, фонд Хеседбешт та громадські організації. В програму фестивалю входить ще цілий комплекс заходів. Це заходи спортивного характеру і заходи просвітницького характеру. Ми маємо вже третій день поспіль працює сімейне містечко біло кінотеатру імені Шевченко, де кожен житель міста Хмельницького може отримати консультацію психологічну, лікаря. Започаткували футбольний турнір на честь фестивалю сім'ї. І сьогодні вже в нас пройшов зранку це турнір по флорболу. Колона рушила вулицями міста. У ній йшли вагітні жінки та мами з дітьми у візочках, школа «Мої обрії», капелани, церква «Зоря життя», сонячні діти, центр родини «Затишок», єврейська місіянська спільнота та фонд «Хеседбешт», громади римо-католицьких храмів Христа Царя Всесвіту, непорочного серця Марії та Святої Анни, а також організації «Автозвук», «Світло для світу», церква «Благодать Христа», дім Євангелія, православні християни і адвентисти. Ми не виступаємо не проти чого, але ще і ще раз нагадати прекрасні біблійні істини. Тато, мама, дітки, батьки старенькі – це родина, це сім'я. І ми за це. Хода завершилася біля кінотеатру Шевченка, де для учасників та перехожих влаштували концерт. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини «Поділ-Центр». Це була остання інформація цього випуску. Більше ви побачите о 8:30, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. На все добре.